Шановні гравці, вболівальники футбольного клубу «Металіст 1925». Від нас уходить 2020 рік. Чи можна сказати, що він був легкий? Я вважаю, що ні. Пандемія, карантинні обмеження для нас всіх поставили дуже велику кількість викликів. Проте я маю надію, що всі вони так і залишаться в році, що минає. А 2021 рік, я вважаю, принесе нам всім перемоги, радість, щастя. І мені би дуже хотілося, аби ви зустріли цей новий рік в компанії ваших друзів, близьких, знайомих і отримали максимальну кількість позитивних емоцій. Зі святами вас, дорогі друзі! Чарівна футбольна мить надходить. Ми з вами знаходимося в саду імені Шевченка. Саме тут свого часу, кілька років тому, була Брехалівка. Про футбол говорили. Тут і пам'ятник м'ячу встановили. Кілька років тому тут вирувало футбольне життя. І я, Дмитро Шевченко, від цієї футбольної родини «Мова футболу» бажаю вам, гравці футбольного клубу «Металіст 1925», аби у новому 2021 році саме ви залишили свої автографи на пам'ятнику м'ячу як учасники прем'єр-ліги. Святкова чарівна мить надходить. Наші бажання здійснюються, і так буде з прийдешніми святами. Цей дивовижний різдвяний період хочу привітати футбольний клуб «Металіст 1925» зі святом і побажати їм в наступному році якомога швидше перейти на новий рівень, стати справжньою футбольною родиною переможців і бути прикладом для всіх поколінь футболістів Харкова. З святом вас! Уважаемые болельщики, уважаемые футболисты, тренеры команды, уважаемый обслуживающий персонал команды, соучредители и учредители, основатели клуба, хотел бы вас поздравить всех с наступающим Новым годом, с наступающими рождественскими праздниками, пожелать вам в этом году достичь всех успехов, которые вы поставили, всех целей, которые вы хотите достичь. Счастливого Нового года, счастливого Рождества. Удачи вам, вашим дітям, вашим сім'ям. Всього хорошого. З Новим годом!